І знов дорожньо-транспортна пригода за участі дитини. На пішохідному переході КАМАЗ збив 12-річного хлопця. Інцидент трапився близько 14 години 7 жовтня на перехресті вулиці Байкальської та проспекту Калнишевського. За попередніми даними, хлопець вибіг на пішохідний перехід, проте, побачивши фуру, розгубився і зупинився. Дитину ушпиталили в обласну дитячу лікарню в тяжкому стані. Наразі життю хлопця нічого не загрожує. Так запевняють медики. Дитину доправлено до нашої лікарні біля 15-ї години вчора. На сьогодні стан дитини повністю стабільний, загрози життю немає. Шанси повністю вилікуватися у дитини дуже гарні.